приїхала правнука Кьоніга сюди, подивилася, пустила сльозу і написала відгук, як прикро, що така краса руйнується. Той ремонт даху, який ми проводили в 2015 році, він вже себе вичерпав, тобто потрібно знову робити ремонт даху, є затоплення. Є дуже багато питань, які необхідно вирішувати, наприклад, як висока труба димаря, вона тріснута, вона може в будь-яку мить взяти і обвалитися від вітру на дубову залу. Тобто в будь-яку мить можуть статися незворотні речі, які просто призведуть до втрати Шарівського палацу як пам'ятки архітектури національного значення. Музей буде розвиватися тільки тоді, коли буде підтримка. Підтримки з влади зараз поки що немає ніякої. Нам тільки дали ключі і дозвіл. Багато проблем, звісно, у нас із вологістю, оскільки ми знаходимося на півпідвальному приміщенні. І щотижня я плісняву збираю з експонатів. На полу у нас збирається конденсат, стіни дуже товсті. І чим тепліше на дворі, тим холодніше всередині. Я розумів, що для Шарівської громади буде дуже важливо, якщо буде туристичний потік, щоб тут їх зустрічала кав'ярня, яка в казематах під цими терасами дасть можливість скуштувати каву з видом на парк. Кінні прогулянки по парку, це було б дуже класно. Уявіть собі, в суботу і в неділю я на цих терасах планував, щоб сидів духовий оркестр, щоб грала музика, відтворити атмосферу. Величезний ставок тут є. Ми планували його почистити, запустити рибу, запустити лебедів, зробити зону відпочинку. У мене була повна концепція реставрації, відновлення і перетворення цього комплексу в Міжнародний центр культури і мистецтв. Мені не дозволили це зробити. Мені чітко відповіли в спілкуванні, наразі це не актуально. А що актуально? Я так і не розумію. От якраз в умовах війни справді недоречно і недоцільно витрачати бюджетні кошти на пам'ятки архітектури. Моя ідея полягає в тому, щоб полегшити життя обласному бюджету. Залучити сюди волонтерські роботи, які можуть зекономити шалену купу грошей обласній владі, обласному бюджету. А зекономлені кошти запускати на оборону. Нехай фінансують укриття, нехай фінансують бомбосховище, нехай фінансують ТРО. А таким палацом, щоб його зберігти, цим можуть опікуватися волонтери, небайдужі люди. У нас такі є. Є дуже багато іноземних донорів, є зацікавлених осіб. Ми можемо не просто зробити проект, ми можемо підняти великий волонтерський рух, який буде, знаєте, такою відзнакою Харківській області, що навіть в умовах війни Харківська область дбає про культурну спадщину. Колись Черчилль казав, що якщо не за культуру дбати під час війни, то тоді за що воювати? Якщо у нас не буде нашої ідентичності, наших перлин, які ми потім зможемо показати всьому світу, то ми ж просто втратимо. Буде гола боса територія спалена. З одного боку нам ворог палить, з іншого боку наше недбальство і нехлюйство руйнує те, що у нас залишилось.